Де ми на саму початкову точку нашу? Знімається індивідуальний гіпсовий зліпочок, після цього йде формування вже гіпсового негативу. Тут хлопці виготовлюють самі гіпсові негативи, які потім надалі вже в згладженому стані, це протез руки майбутній, а йде на заливочну установочку. А як це не назвати ювелірна робота, коли людина повністю кожну кісточку, кожен ізян, який є у пацієнта, він прорисовує спочатку, коли йде гіпсовий зліпочок, а потім на негативі все відкориговує, щоб максимально протез підійшов. До 8 може годин займати. Так, від складності, тому що це дуже протез стегна, як тому що там більшим як яких тканин може менше займати часу. А коли це протез гомілки, там багато кісточок, які треба виділити. Це гомілка, виготовлює він. Наступний етап іде самої заливки. На даний момент це йде заливка стегна. Це коксоприймач стегна. От, розміри ви самі бачите, що бувають різні. Треба швиденько заливати, бо час лімітований. Смола може відпрацювати дуже швидко, що можна не встигнути, дотягнути до низу. Не хочеться переробляти, тоді встигаємо завжди. Ось голий зліпок, ми на нього одіваємо тоді чулки, панчохи. І тоді этот самий заливаємо, між двома пакетами заливається вже смола під вакуумом. Підготовити і залити десь година-півтори. Все залежить від того. Бувають такі, що зліпки не стандартні, треба чулки вишивати по зліпку тоді. Пройде реакція, і тоді обрізаємо, вибиваємо зліпок звідти і обробляємо, вже готову гільзу маємо на виході. Наприклад, для військовослужбовців ми прокладаємо ще карбон. Він потужно витримує всі нагрузки, хто діючий військовослужбовець, то їм треба посилювати протези, що, тому що вони велику вагу носять і бігають, і тому їм посилити треба сам виріб. Після того, як проходить процес заливки, проходить реакція, смола ламінується, становиться плотною, да? Вибивається з внутрішньої сторони гіпс. І починають вже протезисти формувати під людину, обробляти саму куксу, гільзу, да? Готують до примірки. Наша організація одна з 11 організацій в Україні, яка має дозвіл на протезування по новітнім технологіям, а саме це спортивні протези, бігові протези для військовослужбовців. Це не проблема. Військовослужбовець може отримати протез так само безкоштовно. Це куксоприймальні гільзи. Показуємо людям, що можна робити різноманітні побажання куксоприймальні гільзи. Дівчата в нас роблять і з пальмами, і з фламінго. Без проблем, з любої, можна любу, в принципі, картинку нанести на протез. Це представлені колінні вузли. Це коли ампутація лише коліна імітує, скажімо так, імітує, да, власне коліна. На першому протезі цього не було, так. А потім Мар'яна мені каже, типу, ми тобі там деякий подарунок приготували. Я думаю, який там подарунок? Щось кажуть, ми тобі там поставили, спробуй нажати оцю кнопку. Я як нажав, блін, а в мене вона крутиться сама, думаю, ого. Пару раз так в мене було, що там... Люди так подивилися, так, ну, нічого не запитували. В основному тільки діти там казали, так проходили через мене, там казали, мама, дивися, у нього залізна нога. Ну, я до цього нормально звик. Я чому пішов до психолога, тому що я не міг виходити в люди, ну, боявся, про що, що можуть про мене подумати люди. А з психологом попрацював і якось, знаєте, це відчуття відійшло від мене. Не міг якось влитися в суспільство без ноги. Мені 24 роки, мобілізувався я 16 січня 23-го року. Хотів піти раніше, але для мене не було місця. У нас було декілька місяців навчань, а потім нас вивезли в Красногорівку Донецької області. Ми там пару днів були. І потім вже перевезли на Запорізький напрямок. На Запорізькому напрямку поранення в мене сталося 16 червня.
внаслідок або ворожого дрону, або мінометного обстрілу. Я ще до сих пір не знаю. І дивлюся, що моя права нога вже дивиться в другу сторону. Я такий зразу зрозумів, що сталося. Зразу взяв свій турнікет. Турнікет в мене був тут, а на бронежилеті висів. Відповз по траншеї, трохи в безпечніше місце. Накинув на ногу турнікет. Я накинув тільки один турнікет, але не знав, що перебита була ще моя права нога. Там було 11 поранень. Несли мене близько, навіть більше 2 кілометрів, десь отак от. Я пам'ятаю, мене ложать на стул, мені роблять укол знеболюючого, морфію, мабуть. Записують всі мої дані. А нога в мене ще була, як при мені, просто вже тіліпалася. Ногу мені зразу відірвали нижче коліна. Очі вже закривалися в мене і пам'ятаю, підходить якийсь солдат, бере так ніж і мою ногу отак провів і пішов. Я відключився. Поїздом перевезли в Кропивницький госпіталь військовий. І там вже почали робити операцію. Вони побачили, що в мене пішло зараження, чи гангрена, чи сепсіс. І прийняли рішення. Спочатку запитали в мене, чи можна лі відрізати коліно, так як його вже тяжко буде спасти. Там багато дуже осколків. Я сказав відразу, що робіть все, як буде краще. Приїхав я в цей центр, тут мені зробили заміри мої культі. Потім буквально через 5 днів мені видали учбовий протез, він чисто так, чисто щоб на ньому хоча б навчитися ходити. І потім вже через неділю видали вже ось цей постійний протез. Те, що мені там реабілітолог фізичний казав, там, я в принципі все робив. Хотілося б, звісно, ще більше, але сам протез цей вже він не дозволяє робити. Я би хотів би там, наприклад, побігати на біговій дорожці. От тіло проситься, а фізично я цього не можу зробити. Протез просто не дозволяє цього. Цей протез чисто він для ходьби. Такого відчуття немає, що я там устаю там, і ще щось там втомлююся. Спочатку, так, було там дискомфорт. Я міг десь близько 5 кілометрів пройти, і мені це нормально було. Це іменно, якщо там асфальт. Якщо там ґрунтовка буде, то там мені вже тяжче буде. Там мені потрібно брати свій ціпок і тільки з ним ходити. Якщо ви бачите військового, який без ног, то просто можете підійти до нього і спросити, чим я можу бути корисним для вас. Батьки повинні дітям внести в голову те, що в нашому будинку, на нашій землі йде війна, і люди йдуть захищати, і деякі повертаються з війни без своїх кінцівок. У нас все-таки повномасштабна війна, і таких, як я, дуже багато. Через 10 днів у мене буде, як мене поранило. Тобто я ноги потеряв, ноги потеряв. Ровно рік, да. 24-го у жінки 60 років сповняється. Ми сіли, посиділи, добрим словом Путіна сказали, в 9 часов розійшлись, а утром 25 числа я встав, взяв паспорт і воєнкомат Новокайдатський. Мені ще 60 років буде, 19 марта. Перший раз поранило в Бахмуті, в бідро попало, там недовго, около місяця і обратно. А второй раз вже хорошо. Заходили в Бахмут, і там мене з гранатомета вроді б срізало. Хлопці допомогли, винесли. Мені до останнього я думав, що на мені ботинки. От в Бахмуті мені ноги режуть, і там все таке. Я не розумію, що мені режуть ноги. У мене таке відчуття, говорю, мені ботинки зніміть, ботинки зніміть. У мене ботинки були хороші, теплі, з носком шерстяним. Спрашиваю, а спасти нельзя було? Він говорить, ні, без варіантів. РПГ прийшло по ногам. Перше прийшло, рядом упало. Ми упали, воно не задело нас. Тільки стоїмо на ноги, це одразу, буквально менше минути. Я говорю, без ног, одразу в кювет, ползти почав. А Ява говорить, я тебе не брошу. Короче, молодець хлопець.
давай мне жгуты ставить туда-сюда. Те ребята, которые вперед убежали, хлопцы молодые, прибежали. И вот втроем они меня, где-то километр, 1300-1400 метров несли. Бахмуте там ампутацию сделали. Потом Мечников, потом Киев пошел, потом Львов, Трусковец. Ну, короче, по всей стране проехался. Реабилитация хорошая была. То есть там два раза тренировка, утром, вечером. Потом протезы одел сразу. Я, ну, как-то палочку не одевал. Палочку вообще без палочек ходил. Ну и мотивация, на ноги встать. Хочу. Надоело лежать, все надоело вот такое. Больше времени я хожу пешки. Я поставил себе на телефон шагомер. И по шагомеру получается, вот он. По шагомеру я определяю, сколько я ходил. Вот получается, вот два дня, когда снег пошел, то уже все. Дома сидел, а так последний раз 7 тысяч шагов, что ли, делал. Ну, максимальный рекорд у меня был 10-12 километров, то есть за день. Это я ухожу, беру собачку свою, у меня собачка бегает, на поводке и в парке гуляю. Протезы хорошие сделали, ребятам хлопцы молодцы, культяга. Культеприемник, конечно, менять приходится постоянно. Все уже выходит, уже все. Уже чувствуешь себя нормальным человеком, уже все окей. На квадроцикле ездил, на картинге ездил. Велосипед пробовал, велосипед не получается у меня. На фитнес хожу сейчас. А, да, форму держать надо. Гирю поднимаю, отжимаюсь. Кроссовер на лыжах. Ну, разные упражнения. У меня тренер там тоже Харламов Леша. У него тоже двух ног нету. Чемпион по волейболу. Меня дуже-дуже помогло. И мы с Жинкой, вот все больницы, все госпиталя, это мы все проехали вместе. Трматься треба, верить, что ты сможешь все это сделать. И потом руки не опускать обязательно. Не опускать ни руки, если рук нет, то ноги не опускать. Ну. Дуже багато пацієнтів. Дуже багато з початком повномасштабного вторгнення. На сьогодні збільшилася кількість, на жаль, ампутацій верхніх кінцівок. І збільшилась кількість можливостей. Тому що буквально декілька років тому не було таких можливостей для протезування верхніх кінцівок в Україні. Нам допомагають і навчають наших фахівців, іноземні фахівці. У нас дуже класних багато фахівців в Україні наразі, які на дуже високому рівні. Я можу сказати, після того, як Україна переможе, фахівці не тільки нас будуть навчати, ми також будемо навчати навіть у протезуванні. Я вважаю, що ніде в світі нема на даний момент, на жаль, стільки ампутантів, як в Україні. В Україні для всіх, для пацієнтів, для військових та для цивільних протезування абсолютно безкоштовне. Все життя. Це неодноразово, це на все життя. Людина має право отримувати протез, основний протез для купання і спортивний протез. На даний момент спортивний протез отримують військовослужбовці. Так і з верхніми кінцівками. Людина може отримати косметичний протез і може отримати механічний протез. Військовослужбовці біонічні отримують, чи верхні кінцівки. Завдяки протезу людина повертається в повноцінне життя. І це особливо військові, вони зараз вважаються, це людина-кіборг, вона всемогутня. І багато хлопців хизуються протезами, а не ховають їх. 80% повертається військових на фронт після протезування в нас. Наші пацієнти. В нас дуже багато військових, які отримали травми з початку 2014 року, пішли з Збройних сил України. З початком повномасштабного вторгнення вони на протезах повернулися. І таких випадків дуже багато. З протезом гомілки в нас пацієнти, ну, 80% вони повертаються. Багато хлопців, хто приїжджає і каже, мені швиденько робимо, тому що мене там чекають братима. Пацієнт повинен хотіти. Він повинен допомагати також нам в тому, в своєму бажанню. Якщо людина, на жаль, не хоче
протезуватися і йти, то який би йому протез не поставили, які б дорогокоштовні комплектуючі йому не поставили, протез за нього не піде. Він його не понесе.